Смотри, у него как... Будівля на реконструкції не охоронялася, не діюча, тому нагляду за нею як в протипожежному відношенні, так і за нею не відбувалося. За оперативними даними, вже камер спостереження, які вже зараз аналізуються, пожежа виникла орієнтовно о 20:30. Перших 25 хвилин вона набирала обертів, і хочу відмітити, що дуже багато людей замість того, щоб телефонувати на 101, всі знімали, бо це було дуже цікаво. 20:54 тільки поспіли. Площа пожежі на момент подачі першого ствола сягала вже 300 квадратних метрів, яка швидко розповсюджувалася по мансардній добудові останнього поверху, яка була зроблена з дерева. І от 22:10 була пожежа локалізована, і 22:30 була ліквідована.